Зберігання на території Рокосівської промзони трутохімікатів – проблема не нова, з нею бореться ще з початку 2000-х, однак у державі ніяк не знаходилось відповідної суми, аби вирішити все повною утилізацією. Та й відповідної вітчизняної фірми, яка б зрештою здійснила, теж наразі немає. Дійсно, з 2004 року по сьогоднішній день триває та епопея із отруєним ґрунтом, із пестицидами, які розміщені от у залізних бочках. Тут у нас у промисловій зоні села Рокосово. Я хотів би нагадати, що у 2011 році з ініціативи Мирослава Білецького було виділено з обласного бюджету 2 мільйони гривень. Проведені відповідні роботи по утилізації частини отрутохімікатів, але в ході виконання тих робіт якраз з'ясувалося, що об'єм наявних отрутохімікатів, які не були облікованими тут, у промисловій зоні, є набагато більшим. Нам вдалося з обласного бюджету виділити 2 мільйони. І співфінансування з державного бюджету близько 5 мільйонів. Це дало можливість вивезти на той час близько 70 тонн. Коли почалося завантаження саме заражених ґрунтів, то ми зрозуміли щось не те. Тому що тут стояли цистерни номер 1, номер 2, в яких були дійсно рідкі засоби, суміші засоби захисту рослин, які були небезпечні і які у нас дійсно рахувалися на балансі. Коли ми почали розбиратися більш детальніше, зрозуміли, що у нас є близько там 90 тонн цих рідких засобів захисту рослин і близько десь окомовимірно на той час, потім ми їх вже заактували, все привели в відповідний стан, 225 тонн заражених ґрунтів. Лише у 2011-му знайшлися в обласному та державному бюджетах відповідні кошти, які дозволили вивезти, бодай, частину трутохімікатів. 225 тонн зараженого пестицидами ґрунту і по сьогодні залишається на території. Крім того, майже 20 тонн рідких хімічних засобів захисту рослин теж тут. Умови їх зберігання вкрай незадовільні. Металеві цистерни з часом пошкодила корозія, а нещодавно їх ще й понівечили збирачі металобрухту, чим вивільнили законсервоване. Останнє якраз і спонукало до негайних дій. Як кажуть, не було б щастя, то нещастя помогло, так? Збирачі металобрухту зрізали, розгерметизували цистерну номер 2, в якій зберігалися ще цей остаток рідких хімічних засобів захисту рослин в межах 20 тонн, і вони залишилися під відкритим небом. Ну тут всі забили на сполох, що робити, і на даний час, на мою думку, саме ефективне рішення. Власне, з ініціативи і Мирослава Золотоновича Білецького було проведено термінове засідання комісії ТЕП та НС, після чого були виділені відповідні кошти із обласного бюджету для фінансування відповідних робіт. Але складність ситуації заключалася не тільки у відсутності коштів, за рахунок яких ми могли б провести оці роботи, а ще і тим, що у нас, зокрема, на території області, наша служба надзвичайних ситуацій не має ліцензії на проведення таких робіт. Відтак підключили аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Рівненській області. Він якраз і проводить роботи з перезавантаження та консервації тутешніх отрутохімікатів, аби унеможливити подальше їх потрапляння до ґрунтових вод. Внаслідок самовільного пошкодження ємності, в якій вони зберігалися, зараз відбувається їх витік, неприємний запах. Тому необхідно провести попереджувальні заходи, щоб не допустити надзвичайної ситуації, для того, щоб їх перезатарити у спеціальні контейнери, загерметизувати і подальшому не допустити настання надзвичайної ситуації, яка принесе шкоду здоров'ю місцевому населенню. Тож із пошкоджених металевих цистерн рятувальники перезавантажать отруєні хімічні речовини в бетонній ємності і законсервують їх. До слова, така зміна тари обійшлась обласній скарбниці у майже 200 тисяч гривень. Триватиме вона близько тижня. Вони зараз перевантажують це все в ці бетонні саркофаги. Ми їх закриємо, загерметизуємо і будемо чекати на дві речі. Перше, це що хтось в Україні зробить ліцензію на утилізацію хімічних засобів захисту рослин. Це перший і другий рівня небезпеки. Друге, це кошти. От такі зараз дві проблеми. Зрештою, аби утилізувати 2,5 сотні тонн трутохімікатів, необхідно з десяток мільйонів гривень, то й більше. Остаточні підрахунки може надати лише фірма, що має ліцензію на утилізацію небезпечних речовин. Такі сьогодні є лише за кордоном.